Вітаю вас на каналі Світ Казок? Феї Історія Дінь Дінь Чи задумувалися ви коли-небудь? Чому в природі так багато кольорів? Хто вчить звірят робити перші кроки, а пташок літати? Хто створює сніжинки? А хто змушує пори року змінюватися? Відкриємо вам таємницю це все робота крихітних фей. Перший сміх немовляти перетворюється на чарівні пушинки, так зароджується життя феї. Пушинки вилітають через вікно і прямують до країни Небувалії. Чарівного місця, де живуть усі феї, там чарівні пушинки посипають магічним полком, і з Мерехтливого туману з'являється фея. Ця історія про особливий сміх, із якого з'явилася виняткова фея крихітка з милим личком і рідкісним талантом. Гарнесенька лялечка, народжена зі сміху, щастя принесла, вітала новенько Кларіон королева фей. Вона махнула рукою і до маляти підлетіли феї усіх талантів з предметами, що світилися в їхніх руках. Настав час новонародженій феї знайти свій талант. Вона потягнулася до квітки, яку принесла садова фея. Але її світло раптом згасло. Маленька фея торкнулася інших предметів, але вони всі один за одним згасали. Новенька розгубилася, аж раптом до неї підлетів молоток і засяяв яскравим світлом. Феї зраділи і заплескали в долоні. Привітаємо всіх нового члена нашої талановитої команди! Фею майстриню дінь дінь, мовила урочисто королева Кларіон. Бобл і Кленк вирішили показати феї дінь дінь всю долину фей, місце, в якому тепер вона житиме. А ось і зимові феї. вигукнув захоплено Бобл, коли вони пролітали над зимовим лісом. Вони закінчили творити зиму на континенті і повертаються на заслужений відпочинок дінь дінь, тобі дуже пощастило з'явитися тут саме зараз, сказав Кленк. Якраз пори року змінюються. Бобл кивнув та додав Зараз фей всіх талантів готуються до моєї улюбленої пори року. Весни. Полетіли, ми покажемо тобі, де живемо. Бобл і Кленк саме показували дінь дінь майстерню, коли на порозі з'явилася Мері. Найголовніша серед феї майстринь. Хлопці, сподіваюся, ви вже відремонтували візок? Все тіп топ, як завжди, все під контролем, відповів Бобл. До речі, познайомся з діндінь. день, любенько, привіталася фея Мері і додала з посмішкою. Ой, ці ручки такі ніжні, але не хвилюйся. Дуже скоро на них будуть мозолі. Тоді вона послала діндінь, кленка і бобла. Зробити доставку на весняну площу. Дорогою вони почули дивне тупотіння. Будь які бігуни. крикнув Кленк. Ой ой ой, ми зараз зіткнемося з ними. Кленк почав усіляко вивертати візка, щоб оминути колючий бур'ян, але, зрештою, візок залетів у клумбу і перекинувся. Феї відразу кинулися до Дінь-Дінь. Що трапилося? запитала фея срібляночка. Будь-яке бігуни. тихо прошепотіла Дінь-Дінь. Поки Бобел розвантажував возик, феї розповіли Дінь-Дінь, як кожна з них допомагає порам року змінюватися на континенті. Дінь-Дінь була у захваті. Континент звучить так заманливо. Повертаючись додому, Дінь-Дінь раптом помітила Відію – яка збирала пилок із квітів, утворюючи над ними маленький вихрик. Я найшвидша фея, сказала вона Дінь-Дінь. У мене дуже рідкісний талант. Без мене тут ніхто не може обійтися. Ух ти! То ми схожі. Талант фей майстринь теж в пошані, без нашої допомоги просто ніяк, сказала Дінь-Дінь. Дорогенька, я керую силами природи. А ви лагодите всякі горщики, засміялася Відія. Феї майстрині дуже важливі, наполягала діндінь, і я тобі це доведу, коли потраплю на континент. По тому діндінь полетіла на пляж де знайшла кілька скарбів, загублених речей. Побачивши скарби діндінь, фея мері сказала Не витрачай свого часу на цей непотріб і віднеси це все назад. Однак діндінь почала майструвати зі знайдених речей хитромудрі винаходи. Дивіться. вигукнула вона. Я зробила просто фантастичну штуку для феї-майстринь, Візьмемо її на континент. Вона дістала розпилювач, та не встигла фея пофарбувати квітку, як раптом він вибухнув фарбою і замурзав усіх навколо. Тоді королева Кларіон пояснила діндінь дорогенька. Хіба тобі ніхто не сказав? Майстри та майстрині не літають на континент. Все це доручено робити феям природи. Твоя ж робота тут, в долині фей. Діндінь дуже засмутилася цій звістці. Бути феєю, майстриною жахливо, вирішила Дінь-Дінь. Ну, от чому нам не можна на континент? Фея меріс похмурніла. Дінь, ти майстриня, такий твій талант. Пишайся ним. Коли ж пізнаєш магію росту квітів, чи зумієш піймати сонячний промінець, тоді й полетиш на континент. А це ідея. зраділа діндінь. Наступного ранку діндінь урочисто оголосила феям, що відтепер вона не буде майстринею. Ви тільки подумайте. Я повинна бути феєю майстриною тому, що загорівся якийсь молоток. Нові друзі дивилися на неї з великим здивуванням. Ніхто раніше не відмовлявся від свого таланту. Якщо королева Кларіон, продовжувала далі дінь, побачить, що я теж вмію ладнати з природою, то дозволить мені полетіти на континент. Дівчатка, ви моя остання надія. Трохи подумавши, феї погодилися допомогти діндінь. А тепер обережно, сказала срібляночка, показуючи діндінь, як робити краплі роси на павутині. Та як дінь не старалася, у неї нічого не виходило. І Рідеса пробувала навчити фею засвітлювати світлячків, але їй не вдавалося. Посміхнися, скажи добре слово. Розказувала Фавон, показуючи дінь як вчити пташенят літати. Але пташатку, якому мала дати урок дінь, -дінь було таким наляканим, що боялася навіть визирнути з гнізда. Тож фея вирішила попросити допомоги в того, хто знається на польотах. Ой ой, та це ж шуліка. Якась мить і грізний птак вже полював на фею. А ось і схованка дупло в дереві якою ж несподіванкою для дінь було, коли вона побачила там Відію. Це було її місце, а маленька майстриня не тільки опинилась на її території, а ще й випадково виштовхнула її в самі лапи хижака. Та мешканці долини фей вчасно закидали птаха горіхами і ягодами, чим врятували Відію. Після серії невдач Діндінь захотіла побути на самоті і полетіла на пляж. Тричі провалилася який сором, роздумувала вона вголос. Тепер я точно ніколи не потраплю на континент. Аж раптом Фея дещо помітила в заростях. Та це ж музична порцелянова шкатулка, щоправда, поламана. Розетта, срібляночка, фаван та Ерідеса. Нарешті знайшли діндінь. Ти полагодила, дивовижно. вигукнула розета. У тебе унікальний талант, ти справжня майстриня. Хоч би й так, відповіла дінь. То я все одно хочу на континент, щоб дізнатися, звідки беруться усі ці речі. Дорогенька, спробуй до нас прислухатися. Цінуй свій талант, відповіла розета. Феї не знали, як іще допомогти дінь потрапити на континент. У відчаї вона подалася просити поради у Відії. Хотіла б стати садовою феєю, а я тобі зможу допомогти, мовила Відія з хитрою усмішкою. Тобі тільки треба загнати в загін усіх будь яких бігунів. Я зумію, я зроблю, повторювала дінь, намагаючись загнати колючки в загорожу. І в дінь усе вийшло б, якби Відія щоразу не відкривала ворота і не випускала будяків. Вона ще тримала образу на новеньку фею за історію з шулікою і хотіла поквитатися з нею. Зрештою, велика зграя будяків помчала прямісінько на весняну площу. Тільки не це. вигукнула Дінь-Дінь. Будяки трощили і розкидали все на своєму шляху. Та ще й страшенно всіх налякали. От біда, підготовка до весни вже майже була закінчена, а тепер все зруйновано. Але я просто хотіла спіймати будь-яки», намагалася пояснити Дінь-Дінь. Люба, але навіть садові феї не можуть справитися з цим колючим бур'яном, сказала розетта. Не забарилася й королева Кларіон. Як це могло статися? Запитала вона. Це, це я все зробила, зізналася дінь, схлипуючи. Пробачте мені. Дінь, дінь ти усвідомлюєш, що накоїла? суворо спитала королева Кларіон. Тепер підготовка до весни під загрозою, а це означає, що весна на континенті може не настати вчасно. І феї швидко взялися до роботи, щоб, хоч якось, виправити збитки. Завдані шаленими будяками. Фея дінь, дінь страшенно засмутилася і полетіла до пилкового дерева, щоб взяти трохи магічного пилку в дорогу. Вона вирішила покинути долину фей назавжди. Теренсе, чи міг би ти дати мені трохи пилку? запитала вона стиха. Ти знаєш, як мене звати? здивувався він. Я ж просто розподільник пилку. Звісно. Сказала дінь, без тебе не було б усієї цієї магії. Ти маєш пишатися своїм талантом. А я й пишаюся, сказав Теренс. Дінь повернулася в майстерню замислена. Пишатися своїм талантом? Яким? Яка з мене майстриня? Навіть мої штуковини не працюють. Раптом місячне світло осяяло майстерню. І Фея звернула увагу на цілу купу своїх знахідок. Загублені речі, а ось і відповідь. вигукнула вона. Друзі, боюся, в мене сумні новини, почала оголошення королева Кларіон. Весна не зможе початися вчасно. Пропали місяці нашої роботи, і ми не в силах за ніч усе повернути. Тому завтра ми не понесемо весну на континент. Заждіть, раптом почувся голос діндінь. Я знаю, як все відновити. Хоча б вислухайте мене, будь ласка, попросила фея. За якусь мить вона розфарбувала сонечко в червоний колір і проставила по ньому крапенки і все завдяки своєму винаходу, розпилювачу фарби. Бачте, ми зможемо швидко все відновити, сказала дінь показуючи королеві свій план їй. Ми встигнемо. Невже ми будемо її слухати, раптом заявила Відія. Саме через її легковажність ми опинилися в біді. Але я все виправлю, заперечила дінь. Зараз я хочу допомогти. А ти, Відія, хоч колись комусь допомагала, крім себе самої. я намагалася допомогти тобі. Треба було тобі порадити зловити шулік замість будяків, глузливо мовила Відія. Ось тоді королева Кларіон і зрозуміла, що відповідальною за витівку з будяками була не тільки дінь дінь. Я сподіваюся, звернулася королева до Відії, що твій унікальний талант допоможе тобі зловити всі будяки, що порозбігалися. Поверни їх всіх до загону і якомога швидше. Тоді королева звернулася до дінь. Скажи, ти впевнена, що впораєшся? Так, тому що я майстриня, і це мій талант. Королева всміхнулася, а дінь дінь вся аж засяяла. Я б все перемонтувала навкруги, але сама я не справлюся, сказала вона. Командуй, дінь -дінь – вигукнули кленки Бобл, дуже зрадівши перемінам подружки. Майстриня дінь наказала всім феям шукати загублені речі. Незабаром назбиралося чимало загублених речей, і дінь почала працювати. Прутик, молоток, пружинку, будь ласка. Вже скоро Дінь-Дінь змогла продемонструвати свій перший винахід. Кладемо фрукти. І отримуємо фарбу просто моментально, розповідала дінь. Варто було покрутити колесо, як за кілька секунд відра наповнювалися фарбою. Рукавичка, губна гармоніка й розпилювач від парфумів допомогли зробити дінь просто дивовижний винахід збирач на сінинок. Фея стрибала на розпилювачі, а машина працювала. Гу-гу-гу. Коли зійшло сонце, все було готове до відправки на континент. Сонечка пофарбовані, кошики наповнені насінням, а відра повінця з фарбою. Молодець, дінь дінь. Ти врятувала весну, гордо мовила королева Кларіон. Ми всі постаралися, сама б я не справилася, відповіла дінь. Срібляночка і Рідеса і Розета кинулися обіймати дінь. Королево Кларіон, а можна дінь з нами полетить на континент. Ой, дівчатка, не варто. У мене стільки роботи, що всю й не переробити. За це не хвилюйся, втрутилася фея Мері. За нею йшли кленк і Бобл та везли на візку музичну шкатулку. Ти зуміла її полагодити. У тебе дійсно рідкісний талант. А ще я подумала про маленьку дівчинку, яка її загубила. Фея Мері і королева Кларіон усміхнулися. Виходить, що навіть у майстринь на континенті є важливі завдання. Фея Дін Дінь полетіла на континент із кленком та боблом. Коли вони пролітали повз вікно одного будиночка в Лондоні, музична шкатулка раптом засвітилася. В цьому будиночку жила дівчинка Венді Дарлінг. Фея поставила музичну шкатулку на підвіконня. Дівчинка аж засяяла від щастя, коли побачила давно загублену річ. Дінь Дінь була дуже щаслива вона не тільки врятувала весну, але й подарувала радість дівчинці. А головне фея прийняла себе такою, як вона є хіба це не найбільше її досягнення, Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!